Вітання «Слава Україні» стане офіційним для нашої армії вже 24 серпня. Президент повідомив, що так вітатимуться українські вояки на параді до Дня Незалежності. Щоправда, відповідний закон ще має ухвалити парламент. Що з цього приводу думають історики і самі військовослужбовці, цікавилися мої колеги. Слава Україні, героям слава! Тисячі голосів зливаються в один. Слава Україні виголошують люди, об'єднані патріотизмом і любов'ю до своєї країни. Масово слава Україні лунає у 2000-х. На Майдані під час революції на граніті, під час помаранчевої революції та на Євромайдані у 2013-му. Саме там уперше його чує 20-річний військовий медик Андрій. Ну, Майдан, я був учасником Майдану ще тоді. От. Я знову ж і бачив цих поранених, бачив знову ж і тих, кого вже з нами немає, героїв. Варіації гасла «Слава Україні» відомі ще з часів козацтва. Подобні привітання були в моді у козаків 100 років назад, навіть ще до Української революції. Наприклад, це використовувалось на Кубані в формі «Слава Кубані» – героям слава. А як звернення серед військових «Слава Україні» вперше лунає під час революції 17-го року минулого століття. Його своїм указом запроваджує Семен Петлюра. Були різні варіанти. Слава Україні, Україні слава, слава Україні навіки слава, слава Україні козакам слава. Але з приходом Червоної армії патріотичне гасло замінюють на радянське. Бажаю здоров'я, товариш головнокомандувач України. Друга спроба повернутися до витоків була під час Другої світової війни. Був варіант, наприклад, організації українських націоналістів Бандери «Слава Україні, героям слава». Це вираження стало символом українського освободительного движення второї половини 40-х років. З часів ліквідації ОУН-УПА «Слава Україні» залишається тільки на Західній Україні. Я коли перше почув, коли був маленький, десь там на футболі був, на Карпати, коли там іграли. Про офіційне повернення «Слава Україні» героям слава як вітання в українській армії на фронті вже чули. Не чекаючи наказів, іще у 2014 році гасло з Майдану на передову принесли добровольці. Це понеслось як по всім добровольчим корпусам, так і це пішло по всій армії. І навіть іной раз, грубо говоря, навіть до сослуживцями на гражданки зустрічаємося, і це на всю вулицю звучить. Від радянського «бажаю здоров'я» ще курсантами відмовилися нинішні офіцери бойових підрозділів. Кожного ранку виходжу і до своїх солдатів кажу «Слава Україні». Вже давним-давно так всі віталися, ще і в академії, от, і в частинах, і на фронті. Офіційного ж ухвалення такого вітання в армії чекають давно. І кожен вкладає в його значення частину своєї душі, кажуть військові. Означає це, напевно, то, що за полеглих, за Україну, за незалежність. Ми як боролися за незалежність, так і боремося. Більша могущественна країна, яку ніхто ніколи не поставить на коліна. Андрій Костюк, Ірина Баглай, Руслан Рев'юк. Новини телеканал «Інтер».